Національні прапори, музичні платівки та світлини з Криму на згадку. Це і не тільки на експозиції «Крим. Літній сезон. Те, що у нас не забрати», яку відкрили в Києві. Тут представлені артефакти від людей з усієї України, що нагадують їм про український Крим. Співак Святослав Вакарчук поділився картиною, подарунком від нескорених моряків фрегату «Гетьман Сагайдачний», які відмовилися присягати окупантам. Акторка Рима Зюбіна надала сукню з хусточок, що їй подарували діти з табору «Артек». А співачка Джамала принесла на виставку старовинний музичний інструмент, знайдений у підвалі її будинку в Криму. І це один із унікальніших експонатів. Це інструмент, який надала нам Джамала. Він називається мандоліна. Вона знайшла його, коли переїхала з батьками в Крим. Він датується 1948 роком. І оскільки для нас важливо, як і для кримських татар, кримчан, що речі в домі, вони знаходяться на видному місці, але до них потрібно ставитися з повагою. Колишній політв'язень Олег Сенцов надав сценарій стрічки «Носоріг». Блокнот в нього забрали окупанти в 2014 році, але згодом рукопис повернули. В центрі експозиції кримсько-татарський прапор від заступниці міністра закордонних справ Еміне Джепар. Коли до мене звернулися організатори з проханням дати щось особливе, що символізує для мене Крим, іншого варіанту в мене не було, як тільки віддати цей прапор. І дійсно до 2014 року моя сім'я щороку виносила 18 травня і пішою ходою, іноді на авто ми їхали в Сімферополь і разом з тисячами інших кримських татар, піднімаючи цей прапор, ми молилися за тих, кого ми втратили під час депортації. І після того, як окупація настала, цей прапор також побачив більшість мітингів, які були в Криму. І протягом лютого, і протягом березня мітинги опору. І це символічна річ, яка мене сьогодні об'єднує з тим півостровом. Символом Криму для адвоката Лілі Гемеджі є квіти лаванди. На виставці її світлина з дітьми, котрі тримають букетики лаванди, а внизу у вазі сам букет запашних квітів, гілочки яких адвокати, за словами Гемеджі, намагаються передати своїм підзахисним у тюрмах, щоб нагадати їм про Крим. Моє личне наблюдення, что внимание ко всем процессам, которые происходят в Крыму, оно помогает справиться с этими процессами. Человек проигрывает тогда, когда опускает руки. Крымчане руки не опускают, и с вашей поддержкой сил становится больше. І сьогодні проєкт, який ми вам спільно презентуємо, він унікальний, тому що він не просто про речі і про історію. Він не просто про енергетику, він про сенси. Ми хочемо показати, що Крим і тема Криму, вона має звучати не на річницях, не тільки на річницях, і не тільки під час якихось державних відзначень. Маленький музей кримського простору працюватиме в крамниці «Всі свої» ще місяць. У кімнаті є лавка, на яку можна присісти і уважно вивчити всі ці дивовижні та унікальні експонати.